спереді можна сісти. І спереді сюди. Це ще один чудовий день в Дахабі, і весела компанія українців вирушає в невелику мандрівку до наступної локації. Це урочище Рас Абу Галум, за 10 кілометрів на північ від Дахаба. Так виглядає звичайне дахабське таксі. На машині ми проїжджаємо пару кілометрів до місця, звідки до точки призначення курсують маленькі приватні катери. Десь плюс-мінус 30 хвилин їзди на цьому швидкісному моторному човні, і ми вже на Рас Абу Галум, в такій дикій природі. Вон там ми бачимо Саудівську Аравію, тут позаду мене вже гори, прекрасне море і кілька таких бедуїнських хатинок, ресторанів. І тут десь ми зараз будемо поселятися і ночувати, бо ми сюди приїхали на ніч. Ось так виглядають стандартні апартаменти, якщо можна так сказати, на Рас Абу Галум. Доволі симпатичне житло, екологічне, гарно виглядає. Вау. Вау, але в нас ще тут, я так розумію, не все застелено. Коротше, можна було намет не брати. Ось таке от бунгало у нас буде на ніч. Таких хатинок тут доволі багато, ну, якщо на око, то це може сотня, може більше. Що цікаво, моє уявлення про Рас Абу Галум після того, як мені про це розказували, були зовсім інші. Я думав, що це взагалі зовсім дике місце. Тут живе 1 чи 2 бедуїни, які там приймають за якісь копійки охочих переночувати тут. В реальності ми бачимо, що тут дуже добре все організовано для того, щоб приймати велику кількість людей. Ага, світла поки немає, але лампочка є. Тут навіть електрика є, уявіть собі. Тобто кожен кемп, їх тут декілька, має свої сонячні панелі, як мені сказали. В цей час, тобто на початку травня, вартість за таке житло складає 100 фунтів з дорослої людини. Чудосія, тут навіть супермаркет є. Ну і звісно, ось такі традиційні бедуїнські ресторанчики. Поки що тут порожньо. Тут навіть ось сільське господарство люди тримають, зокрема кози. Там видно, як робота кипить, кілька чоловіків облаштовують територію, впорядковують якісь клумби. Є тут навіть кілька капітальних будівель з фундаментами, от як, наприклад, цей великий і симпатичний ресторан. Hello, my friend. Welcome. Hello. From Aid Al Basha, Camp Ras Abu Ghaloum. Come to picture me. Yeah. What is this here? Here from the Basha camp. Ага. From the Basha camp, from Aid Al Basha camp. Okay, my friend? Nice. They welcome every time they hear Allah. You give you number, telephone, you have everything here. Welcome. What's the name of this? Aid. Aid. Your name? Yeah, me name. My name is Volodymyr. Yeah. Thank you. Це типово для місцевих людей. Вони дають свої телефони, щоб ми в разі чого могли скористатися їхніми послугами. І це один з найбільших кемпів, як я розумію.
Тут такий великий, красивий очеретяний хол, чи як це назвати. Господар каже, що людей наразі небагато, лише 10 чоловік в їхньому кемпі, але кожного дня це міняється і протягом року кількість людей міняється, то їх багато, то менше. І от завтра очікується наплив нових гостей. Насправді я не думала навіть, що тут так все цивілізовано. Є ось ресторани, кафешки, і є ось ці от хатинки, в яких можна жити. Є навіть душ і туалет. Вау! І взагалі ми потрапили в рай. Пустеля, море, гори. Чого раніше ми сюди не приїхали? Я спитала в чоловіка, звідки тут вода в цих бочках, а він каже, що 5 кілометрів туди десь в гори є така велика скважина, глибока, 55 метрів глибини, і звідти качають воду насосом. Деякі кемпи занедбані, їх або вітер сильний розвалив, або від часу вони порозвалювались, або, може, просто не витримали конкуренції. А канапку будеш таку, як у мене, бутерброд? Синайські пустельні краєвиди з першого дня в Дахабі захопили нас своєю магією. Тут, в Рас Абу Галум, вона виразна, як ніде інде. І вже наступного ранку ми з подругою, професійною операторкою Ритою, надихнулися на зйомку матеріалу для майбутнього кліпу. Чим класний Рас Абу Галум? Тим, що тут справжня релаксація, тут море, гори, така пустеля, спокій, неймовірні заходи і сходи сонця. І сюди обов'язково треба взяти ось це чудо, яке називається ласти. І до того всього ще потрібно мати маску і трубку, тому що тут надзвичайно красивий риф, і снорклінг – це номер один, що я б тут рекомендувала чим зайнятися. На зворотньому шляху до Дахаба ми прямуємо до, напевно, найвідомішого місця в його околицях – легендарної Блакитної діри і сусідньої з нею ущелини Белз. Від Рас Абу Галума до Блакитної діри ви можете пройти по узбережжю. Це близько 4 кілометрів і стежка
Ось така от дуже кам'яниста, можна навіть сказати місцями екстремальна, тому що час від часу, як ви бачите, тут відбуваються обвали, але дуже красиво і цікаво пройти її. Зараз, щоправда, Ярина з Марком сіла в човен з іншими учасниками прогулянкової команди, тому що Марко дуже хотів спати, так само, як і всі діти. А я йду цю дорогу з Ритою і Катєю. Опача. Це зовсім близько. По воді. Ну так, по цьому просто. Та виходить, що тут справді не те, що вузький прохід. Його навіть практично немає. Треба йти через воду. В самому кінці ось такий нежданчик. Тут начебто ми бачили, що стежка, начебто можна пройти низом попід скелі. Тим паче, що відплив зараз. Але в самому кінці, буквально останніх метрів 30, виявилось, що потрібно таки йти по воді, що ми зараз і робимо. Там ще була альтернативна стежка через гору, але там треба було карабкатись, ми не дуже хотіли. О, а там глибина така вже нічогенька. Відразу метрів 30. Бачите, такий мороз, що все позамерзало. Марко, привіт! Як ти? Так, це Белз, я знаю. Як ти, Маркусь? Все класно? Як на човнику пливли? Весело? Знов були хвилі? Ну такі невеличкі. Ага. Будемо зараз купатися? Так. Це місце називається Белс, і напевно це одне з найпрекрасніших, що я бачила тут в Дахабі. І це такий маршрут. Ну, корал тут іде, і така нереальна глибина. Тут понад 200 метрів відразу глибина. От зараз Володя буде знімати під водою, ви це побачите. І маршрут іде туди на Blue Hole. Поплили. Ось позаду мене відоме місце, супервідоме місце серед дайверів і фрідайверів. Називається воно Blue Hole або блакитна дірка чи блакитна яма. Бачите, тут буйки, вони окреслюють саме цю дірку. Воно темно-темно-синя, а її глибина понад 100 метрів, плюс-мінус 110, як кажуть. І це супервідоме місце для всіх дайверів, повторюся, і фрідайверів. Є легенда, ну не ясно, як вона утворилася, але є легенда, що тут пропливав колись Жак-Ів Кусто, і він, як відомо, був трохи розхлябаний капітан інколи, або просто любив насолоджуватись життям і відпускати кермо долі. І кажуть, що він просто протурував цей риф своїм кораблем і тому зробив цю дірку, яка досі тут є, якою ми всі насолоджуємось. А ще ми тут якось гуляли, оце зараз пройшлися вздовж моря сюди до Блюхола і думали, що чого Мойсей 40 років тут ходив.
Та тому що класно йому тут було. Ходиш, пішов, скупався, на риф подивився, знову вийшов. І, коротше, ходив він 40 років, поки не набридло, аж тоді знайшов свій Ізраїль. Сюди на гору, яка знаходиться безпосередньо навпроти Блакитної діри, веде така от доріжка, і тут є оглядовий майданчик, і ви можете бачити вон та темно-синя пляма, яка дуже виділяється на фоні коралу. Це і є те різке провалля і буквально є вертикальною печерою фактично, блакитною дірою. Вікіпедія каже, що погану репутацію, дурну славу Блакитній дірі створили начебто безвідповідальні дайвери, які протягом багатьох років тут занурювались без належного спорядження або не розраховуючи свої сили, так як це потрібно, або без професійної підготовки. І отже, зараз тут існує така меморіальна стіна на скелі, де відображені імена лише небагатьох загиблих насправді. Тут може пару десятків, насправді їх загинуло понад сотня, як кажуть. В певний час тут вирішили перестати розміщувати такі таблички, тому що вони відлякують туристів. Найдавніша пам'ятна табличка я бачу за 88-й рік, і так протягом багатьох років, аж до останніх років. Ти хочеш тут їхати? Тоді сідай от там от біля ріки, бо там м'яко буде дуже. Від Блюхола вже без проблем можна замовити стандартне дахабське таксі, що ми зараз і зробили. До речі, щойно ми проїхали такий пропускний пункт, на якому за звичайних умов, тобто в день, з понеділка по, в принципі весь тиждень, але в день стягується плата в розмірі 80 фунтів за вхід, оскільки це є національний природний парк, вважається Блюхол. Але нам страшно пощастило, тому що ми потрапили сюди не в робочий час і, здається, у вихідний. Отже, з нас нічого не взяли. Ого, як він! Це ще той Шумахер. Я думаю, це частина атракції. Так завершилось наше приємне і неймовірно насичене знайомство з Єгиптом. І перш за все з його чарівним маленьким закутком на Синайському півострові – містечком Дахаб. Тепер, відлітаючи до рідної України і готуючись до нових мандрів, ми точно знаємо, що коли-небудь обов'язково повернемося сюди.